Вже ви згадали про ОПЗЖ. Ну, вже Христя, пробач. Давай. Що відбувається зараз з тим надзвичайно, так би мовити, ароматним кейсом? Вони ходять на засідання Верховної Ради. Як відбувається, можливо, співпраця там в межах комітетів? Що розповідають колеги-депутати, які входять до тих самих комітетів, які, в яких, наприклад, працюють представники ОПЗЖ? Чи буде ця історія якось цивілізовано, розумієте, розв'язуватися в межах наявного чинного законодавства, Конституції, певних процедур і так далі? Чи ми будемо всі постійно в будь-якій ситуації згадувати, і що вони там виробляють? Ну. І дуже важливо, як зараз і за що голосують ОПЗЖ, що підтримують, що не підтримують, і чи варюються їх позиції відносно до того, які стосунки у них відповідно із монобільшістю? Ну, насправді, всі більшість рішень, які є в парламенті, усі кадрові призначення, всі вони підтримують повністю. Тобто вони підтримували навіть позбавлення мандату Абрамовича, свого колеги. Також, що стосується роботи комітетів, то є такі народні обранці, яких не було цілий рік, і вони з'явилися, такі, наприклад, як Пономарьов, якого весь минулий рік не було в парламенті депутата від ОПЗЖ, а зараз він перейшов в іншу депутатську групу, і він з'явився останні ці тижні в парламенті. З чим це пов'язано, треба питати його. Можливо, вже Служба безпеки до нього не має питань за минулий рік, можливо, інші обставини. Тобто повернувся один так точно. Що стосується заяв поки що Волошина, Солода, Королевської, ми ще цього не бачили, можливо, ми побачимо наступному разі. Але якщо моя думка дуже коротко, що ж і як це треба робити з ОПЗЖ, мені здається, що так, всі розуміють у владі, що є потреба українського суспільства на те, щоб ОПЗЖ не було при владі. Я тут хочу сказати, що навіть просто не мали мандатів, як так чіткіше висловити. І пробують постійно цей запит частково задовільняти. Тобто кожного разу там по одному, по двох, і так відтягують час. Тому що з цим відтягуванням часу ще попри все зберігається велика кількість людей, які підголосовують і приймаються рішення у парламенті завдяки, власне, великій частині ОПЗЖистів, особливо таких одіозних, там як Бойко, як Шуфрич, чи інші, які продовжують собі спокійно працювати. І працюють також в комітеті. Хоча, насправді, було би справедливо виключити їх всіх одним рішенням з комітетів. І тоді б це було абсолютно адекватно. І тоді б навіть ми б мали зауснути. Такі дійсно бачення того, що хочуть витримати. Ну, але на завершення хочу сказати, що нам все одно потрібно буде перейти до питання люстрації. Якщо ми не повернемо зараз в порядок денний питання люстрації, то ми з вами побачимо, що після війни ці люди знайдуть собі місце в якихось партіях, бо ж, і там десь заховаються 30-ми номерами або іншими, і спробують знову повернутися. Тому, крім цього парламенту, я завжди кажу, що ми повинні говорити про майбутнє. А майбутнє – це не допустити цих людей до балотування.